Українська асоціація футболу. Дійсно, Мальта – команда, яка жодного балу ще не здобула у цій групі, але ми добре знаємо, наскільки можуть бути проблемними ось такі поєдинки проти аутсайдера. Тим паче, що завжди складно було історично збірні України протистояти командам, які здавалися слабші за рівнем, ніж українська збірна, але команди, які вміють впертись, команди, які вміють стати стіною біля власних воріт і, власне, не дати розбігтись нашим футболістам. Сьогодні дуже важливо такого уникнути. Ну і, звісно ж, не менш важливо уникнути. Подача на Мудрика. Мудрик і йде. Заходить штрафний майданчик, намагався в дотик віддати. Короче, тут боротьба триває. І Михайло Мудрик. Михайло Мудрик все ж таки спробував завершити ударом. Тобто удар відбувається. Давайте подивимося сам епізод. Епізод, коли йде на капітана суперників, пробуває м'яч, влучає там у сьомого номера Джозефа Мбонга. І ось далі момент. Довбик до кінця відборовся, Мудрик вирішив відразу з такого гострого кута пробити. Ну, не вийшло, але якщо б йому вдалося, то там м'яч залітав би в ворота. Нормально. Команду ліворуч трошки більший дисбаланс. Зараз атака збірної Мальти, як на швидкості втікають мальтійці. Удар по воротах! І забиває Пол Мбонг. Не врятував зараз Анатолій Трубін. Ну і 10-й номер збірної Мальти відкриває рахунок. Активність мальтійців приносить результат. Забиває Мбонг, причому забиває свій перший м'яч за національну команду. Ось такий неприємний дебют для форварда збірної Мальти саме проти команди Сергія Реброва. Бачимо, навіть Бонелло прибіг святкувати. Ну, дійсно, забиті м'ячі – це непересічна справа для збірної Мальти, адже досі в 6 поєдинках лише один м'яч вони забили. Але ж наскільки легко зараз від Матвієнка втікає у цьому епізоді Мбонг, не встигає наздогнати 22-й номер збірної України свого футболіста. Ну і тут вже магія Трубіна не спрацювала. Дуже добре розіграно м'яч, тому що дві передачі, які повністю руйнують структуру захисту збірної України. Пас на вихід, тут ривок по ламбон. Тиск на захисників. І зараз Довбик якраз показує, іди пресингувати, відбирають м'яч українці. Судаков у штрафному. Судаков витискають його футболісти збірної Мальти. Судаков простріл низом, Бонелло перед собою. Йдуть, але далі робота вже сьомого номера національної збірної України. Судаков, передача Мудрик. Мудрик акуратно відправляє м'яч, здавалося б, вільну зону, але цей стоп, його задача – боротися і скидати м'ячі, тобто допомагати в атаці. Але він виконує ту функцію, яку не виконає жоден зі згаданих його партнерів. Ну, тут габарити під партнера його розігрують на фланзі. Передача Довбик, дуже короткий пас, Судаков розвертається, щоб простір отримати, і пробиває Судаков, спроба блокувати, і тут Пепе блокує. За ініціативу УАФ матч збірної України у Празі відвідали члени сімей наших загиблих. Нового майданчика Сидорчук. Кипнув Голом'є, низом хороша передача Сидорчука. Караваєв, пас на набігання, Мудрик не забиває, Бонелло тягне, але там свисток. Там був свисток від головного арбітра. Ось зараз чудова атака збірної України. Можливо, в офсайд ще Караваєв міг потенційно залізти в положення поза грою. Зараз там подивимося. Інших варіантів просто немає. Так, положення поза грою фіксують. Зовсім трохи, але трошки вперед нахилений корпус. Мінімально це все. Єдине, що не вдалося використати цей шанс. Зараз пас вже у наш штрафний майданчик. На дальній стійці підбирання і простріл Камензулі відбивається збірна України. І ось такий удар. От мальтійці не цураються бити за найліпшої нагоди. Зараз Митю Гулами. Караває води, дають йому на ривок, а відповідно далі саме його просування, простріли чи будь-які інші дії, вони мають руйнувати структуру захисту суперника. Михайло Мудрик встигає в цьому епізоді. Довбик, Судаков кількох прибирає. Оце наш хлопець, оцей наш. Не знали ми, що в складі збірної України, точніше, за збірну України, тут ще Ірен Камензулі грає. Ну, молодець, що сказати. Там, де, здавалось, ми вже втратили. І прикро було б втратити таку нагоду, тому що Судаков тут якісно, майстерно зіграв. Але
На молодецька Мензулі дуже класно замикає. Ось цей невдалий удар від Судакова. І ось з'явився простір. Судаков не вийшов удар, але як же ж тут не пощастило футболісту збірної Мальти. Він послизнувся, намагаючись вибити м'яч. Але зіграв набагато якісніше. З нашої точки зору у цьому епізоді забиває збірна України. Те, про що ми говорили, дуже важливо забити до перерви. Не програти перший тайм. І зараз вирівнюється ситуація. Зараз потрібно користуватись тим, що ось такою буде проти Мбонга. Чи піде обігрувати, видає передачу. Повертає Дубик, Мудрик, падає, це пенальті. Опонент намагається там забрати м'яч. В абсолютно невигідній позиції чомусь. Дуже важливий епізод. І чекаємо на свисток від арбітра. Довбик має дозвіл рефері, розбігається Довбик і забиває Артем Довбик 2-1 на користь збірної України. Ось це вже краще, ось так вже і повинно бути у цьому поєдинку. Довбик забиває, і це не сказати, щоб тенденція, але просто як факт. У першому поєдинку зараз Довбик. Відзначається він, і рахунок стає 2-1. Тобто ситуація повністю розвертається. Стосовно цього падіння, воротар вже пішов в кут, але м'яч під ногу. Під ногу опорну пішов і Мудрик проти сьомого номера. Мудрик. І удар! Зарядив добряче у цьому епізоді. Потужний удар, вже не реагував по ньому Трубін, але тут пощастило збірній України, м'яч влучає поперечину. На правах реклами підтримує Україну разом. Голосуємо за Лева Матчу. Низом удар спокійно. Трубин м'яч забирає. Достатньо велика відстань для ось такого удару. Але вирішив пробити низом Меттью Голом'є у цьому епізоді. Ось так от він обводив стінку. Не встиг Сидорчук зіграти. Ну і напевно добре, що не встиг зіграти. Підкручує м'яч, але підкручуючи втрачається сила. Ось зараз біжить Довбик. Голкіпер вже не ризикує. Удар! Диво сейв від Бонелло. Реагує зараз голкіпер збірної Мальти, ну і знову не вдається забити Мудрику, вже десь навіть шкода його, ось так він після кожного свого моменту розчаровано завалюється на газон, але все правильно робив у цьому епізоді, бачив, що виходить голкіпер, можливо, якби вдалося м'яч трошки підняти, вище пробити по траєкторії, тоді було набагато важче дістати м'яч Бонелло, але ж... Стандарт для острів'ян, подача, і, до речі, першим на м'ячі опиняється капітан, а потім спроба ще добити, ну, принаймні, дістати цей м'яч. Дістати Нвоко намагався, але спершу загубили ось тут дійсно Борга, який десь не підлаштувався під ось таку передачу. М'яч дуже високо від його голови полетів. Ну і потім небагато мальтійці дозволяли створити збірні України. Зараз Мудрик проходить передача. Судаков низом постелив. Не сильний удар, але перша спроба саме в другому таймі від збірної України. Вихід Сватка. Чому він відбувається? Я переконаний, що це комплексне рішення, яке назрівало. Тому що Матвієнко... Моменти ізоляції один в один проти суперника. Сьогодні складніше, сьогодні більш обширна функція. Мудрик здалеку наважився на удар. Не влучає. Зараз 10-й номер у площину воріт. Ну, ще несподівано, він вирішив тут пробивати. Перед цим був епізод, де на якусь мить, враження, що всі зупинилися, чекали, чи буде свисток за дії Зінченка. Ну, до речі, тут арбітра міг свистіти. Ну так, ми пригадуємо перший тайм, коли проти Мудрика. Так само від Борга це щось нове. Зараз непогано розіграно. Спроба розвернутися. Дані футболом разом сильніші. Ще раз дивимося за атакою. Пепе віддає, ну, майже найближчому, але перехоплення. Михайло Мудрик, він з м'ячем. Мудрик шукає можливості удари. Класний сейв. Випускають його на кутовий футболіст збірної України. Ще один удар від Мудрика, але тут найважливіше, як у пресинг вимкнувся 10-й номер. Він якраз відібрав зараз ось тут м'яч у Крістенсена і сам змістився під праву ногу, сам вирішив бити за меж штрафного майданчика. Насправді, дуже непоганий удар вдався Мудрику, але тут свою команду не підвів Бонелло. Куди виходить зараз Зубков? А де саме буде його місце на полі? А тим часом небезпечна атака. Троє футболістів мають удар! Удар! Джозеф Бонг намагається верхній кут закрутити м'яч. Пробував непогано. Ідея теж.
скажімо так, цікава, але при цьому до кінця виконати йому не вдається. Це дуже добре, що не вдається. Що начебто простий, але логічний розіграш, коли знаходять місце для футболіста. І він встигає пробити, допоки його не накрив. Воно надає українському футболу окремо подяки німецькому футбольному союзу за допомогу і сприяння в організації поєдинку. Михайло Мудрик на хорошій швидкості йде і пробиває! І нарешті Мудрик забиває. Звісно, дуже хотілося, щоб цьому хлопцю десь повезло. А тут не повезло, тут він сам взяв і зробив. Красивий гол! Ну ось зараз так видихнув Мудрик, що аж нам тут легше стало на душі. Дійсно, він дуже хотів забити. І нарешті йому це вдається. Скільки невдань, скільки критики на свою адресу отримав Мудрик. Ну і подивіться, як підбадьорюють його футболісти збірної України. А все зробив сам у цьому епізоді. Мудрик обіграв суперника на фланзі, далі пішов у центр. Ну і тут важливий момент, вже не встигає Стів Борг. Те, що він в першому таймі робив, він не давав ось так втікати Мудрику. Тут вже 35-річний Борг, ну просто ноги вже не несуть його на такій швидкості, як це здатен робити Мудрик. І Михайло забиває 3-1, і ну ось разом із Мудриком команди. Але от загальна втома, те, про що ми вже говорили в другому таймі, вона позначається. Зараз дальній удар по зворота проходить м'яч. Ну і показував Трубін, що він контролює. Довбик спиною до воріт. Бореться за м'яч і... Подвиг Караваєва здійснити іншому Олександру Зубкову. Він спробував перекинути. Так, молодець, він сам перехопив, побачив, що вийшов голкіпер, не зміг спрямувати м'яч саме у ворота. Повз ворота той пролітає. Момент, щоб ще цим пасом Довбика. Довбик у центр, Зубков пропускає, Конопля низом, Бонело знову тягне. Скільки ж сейвів сьогодні вже здійснив голкіпер збірної Мальти. Ну ось тут красиво зіграно Зубковим, як він стягує на себе увагу, м'яч проходить до Коноплі, і Конопля, зараз і вихід Бонело не знадобився, там партнери раніше відбили, і ми фіксуємо, що в цьому поєдинку збірна команда України перемагає збірну Мальти з рахунком 3-1. Сергій Рибров робить зі своєю командою ще один крок вперед, крок до... Ну, можна це теж називати мрією, тому що кожне потрапляння на великий футбольний форум для України. Українська асоціація футболу.